Я розумію, ти терпіти не можеш Зеленського, я, м'яко кажучи, теж його не люблю. Давай просто об'єктивно. Він людина, він оточений людьми. От про яку тонкощі дипломатії, про які тонкощі дипломатії мова може йти? Олексій, він не людина, він інституція. Давай почати. Він Ні, інституція. я кажу як людина, але далі там слухай, інституції зараз плюють, от прямо в морду плюють інституції по всьому світу, один одному, всюди. Всюди. А Стармер свою жопу хоче прикрити просто Україною. В нього, рейтинг менше там не знаю чого вже, так? Плюс файли Епштейна, плюс цей посол. В нього взагалі там просто там ситуація, що він тиждень-другий він вже полетить. Він робить дурну абсолютно як лейборист, але як лейборист робить дурну таку справу. Він не дозволяє використати літаки, ці бази англійські для американських літаків. Через 2 дні він обсирається, звичайно, так би мовити, так, і дозволяє. Йому потрібно, і він бере, понятно, це, знаєш, як продати те, що тобі не належить, це ж люба справа. А йому грець, наші інтереси. Дивись, у нас відкривається вікно можливості, тут вже про інше мова. Стармер рятує себе, вони програли вибори, вони програли зараз, до речі, вони виграють зараз у консерваторів. Що повинен зробити Зеленський? Добре, я виступлю перший раз за довгий час. Що він повинен був зробити? Вислати, взяти з фронту спеціалістів 300-400, так? І вислати їх в Арабські Емірати чи куди? В Саудівську Аравію. Навіщо? Дивись, у нас тут же значно простіше все. Тут же мова йде навіть не про це. Тут мова йде про дипломатію, яка може не перейти в практичну площину, але грати треба тонкіше і звернутися, і запропонувати, і сказати, ми дякуємо, що коли нам була потрібна допомога, ви нам допомагали, ми готові вам допомогти. Давай так, вирогідність, що до нас звернуться реально про цю допомогу, дуже мало. Але можна використати це було. І про це писали все. Більше того, те, що наших когось знімуть, я маю великі сумніви. Нам самим не вистачає. Коли Зеленський каже, що ми можемо надати, то нічого, ми все беремо в них, навпаки. Але тут можна було зіграти дипломатично і використати це як інформаційний привід, щоб привернути до себе увагу. Перше. Друге, щоб відкоректувати ситуацію по ставленню до України. Дійсно можна було, бо у арабів воно нейтральне взагалі, а можна було перетворити його на позитивне. І головне, сказати таку річ, ми можемо вам допомогти навчати. Вкладіть гроші в наші навчальні центри, у нас є досвід, хто, що, і ми готові навчати і ваших, але у нас залишаться ці навчальні центри. Це ж лежить на поверхні. Це лежить, я говорив сьогодні з 2 експертами, які кажуть, да нам ці гроші отак потрібні. Нам не вистачає більше, ніж 12 тисяч пілотів. Але чому? Не тому, що у нас нема людей. Ми навіть не можемо, нема місць, де їх навчати. Нам потрібні навчальні центри. Так давайте робити ж це разом з арабами. Лежить на поверхні. Я думаю, що в цьому питанні військовому, особливо зараз у арабів, у цих перських затоків вже немає жодної суб'єктності. Вони повністю залежать від Америки в даній ситуації. Американці будуть вирішувати, кому вчити, як вчити і так далі. Повір, у американців теж цього досвіду немає. От це якраз я знаю точно. Більше того, ми можемо навіть свій досвід... Ти розумієш, наша війна все ж таки дуже не схожа. Слухай, слухай, американці і ізраїльтяни подавили, мало що вони це зробили ще влітку минулого року, вони зараз це зробили, там ППО не працює іранське взагалі. Вони літають, ізраїльські літаки вільно літають над Тегераном. Це інша ситуація. І коли, розумієш, дуже хочеться, щоб показати, що, мовляв, ця війна схожа. Слухай, там авіаносці стоять, там літають літаки, там найсучасніші ракети, тобто нібито, знаєш, я до чого просто, давай так, наша війна унікальна, але зараз воює наймогутніша армія світу проти, м'яко кажучи, не наймогутнішої країни в світу, так? Яка себе ніколи не називала другою армією світу. Олексій, мова не про Іран. Дивись, я тобі кажу, як є. Ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати зацікавлені в тому, що коли війна закінчиться, щоб в них були ті, хто навчаються і навчені, і далі це масштабувати. Мова про те, що ті ж самі араби сьогодні думають про завтра.
Нещодавно виставка була в Ель-Ріаді, військова виставка, і там вони демонстрували, в нас є багаторівневий захист, ППО з штучним інтелектом. Сьогодні вони кажуть, нам не вистачає людей, які працюють. Тут не МВГ, ні. Тут геть інша тактика. От вони тому і будуть вкладатись максимально зусиль, щоб цей режим, це єдиний режим, який загрожує їм по-серйозному. Хусіти, там інше, це все проксі, так чи інакше Ірану. Вони хочуть знищення цього режиму. Бо що ні Пакистан, ні всі інші держави, які ти там називав, вони не є загрозою. З усіма ними вони чи домовились, чи в будь-який момент домовляться, як з Ізраїлем домовились спокійно собі, нормально, без великих проблем там особливих, так? Бо релігійна складова вже нікого не цікавить, ми це бачимо просто не цікавить. Все це залишило в 20 сторіччі, є гроші, інвестиції, і Арабські Емірати, я думаю, більше цікавить після війни не навчання, це моя точка зору, не навчання, так би мовити, а те, щоб та система, яку вони вибудовували десятиріччями по створенню цієї гавані, так би мовити, безпеки, що вона не була зруйнована. А вона зараз руйнується. Розумієш? Ти розумієш, що от те, що зараз відбувається в Дубаї, все інше, не викликає у більшості світу ніякого співчуття. А знаєш чому? Ну тому що сидять люди на нафті, качають нафту, експлуатуючи жорсткішим способом. В них експатів так званих, а це просто полураби. В них в 10 разів більше, ніж свого населення, так? Вони їх жорстко, це не мігранти європейські, жорстко експлуатують. Там квартали ці, мені там розповідали, це жах, вони не розуміють, як вони це питання з жінками вирішують, так? Коли квартали просто забиті мужиками, які не бачили взагалі своїх дружин нікого, роками сидять, працюють не на європейські зарплати іммігрантів, так? І ці люди дивляться, там в Індії, в Бангладеші і так далі. Думаєш, вони що там, співчуття в них якесь вони викликає, і так як в більшості світу. Тому я думаю, що коли Саудівська Аравія і Арабські Емірати давали дозвіл, ну принаймні консультувалися з американцями, вони виходили з того, що краще втратити зараз певну, понятно, отримати серйозні удари, там економічні і так далі, але для того, щоб вирішити найголовніше питання, це знищення просто цього шиїтського, соціалістичного, бо це не чистий шиїзм, цього режиму, який є в Ірані. Тому, а дипломатія наша, ну, ще раз кажу, коли президент Сполучених Штатів на своїй прес-конференції з посмішкою розповідає, що готовий ще до переговорів з Іраном, але бачите, практично всі переговорники минули вбиті, ну це після цього казати про якісь тонкощі дипломатії, про те, що якісь правила існують, про те, що треба діяти, виходячи з національних інтересів і з того, як називається, з того тону, так би мовити, який вже зараз панує. Не треба зображувати, що ми живемо в 20 сторіччі. Все, забути, нема жодних правил. Ми існуємо виключно через те, що в нас такий народ, що в нас такі збройні сили, що ми зберегли, ну, просто якусь централізованість управління зберегли. Просто, як би це неприємно було противником діючої влади, так? Це все. Жоден міжнародний інститут нас ні від чого не зберіг і не збереже. Всі гарантії, значить, цей той, що зараз є один, забув прізвища, який вижив, генерал, який чомусь постійно виживає. Аладжі, здається, так, іранський, він там зараз такий серйозний представник, можливо, на нього роблять ставку. Так він в 14-му році, уявляєш собі, в 14-му році він зробив заяву, нам плювати було на ядерну зброю до Криму. А ми тепер зрозуміли, що це єдина можливість, єдина гарантія суверенітету. Єдина гарантія суверенітету. Тому так все і виглядає якось по-тупому, нібито так. Але просто вони, іранський режим, оце, який зараз ще існує, так би мовити, так, він розуміє,
І тому підвищує так ставки, б'є, пуляє по всьому, що тільки можна, так? Бо він розуміє, що навіть передишка, навіть якщо американці відійдуть, так би мовити, і там скажуть, ну добре, давайте ще так далі, що єдина їхня можливість проіснувати, це все ж таки якимось чином отримати цю гарантію. Без цієї гарантії цей режим буде знищений в будь-якому разі. Чи внутрішніми проблемами, чи зовнішніми проблемами, але це буде знищений. І вони це чудово розуміють, що в них немає майбутнього без ядерної зброї. І вони поставили, повністю грають в ва-банк, так би мовити, так? І противники так само розуміють це. Ізраїль, я думаю, Трамп взагалі нічого не розуміє, але Ізраїль розуміє, мабуть, і Саудівська Аравія це розуміє, що без знищення режиму ця проблема нікуди не дінеться. Ця проблема нікуди не дінеться. І вже дійшло до того, що ми бачимо, як щодо дипломатії, до речі, так? Вітков, до речі, ми це теж, тобто ми всі цитують Віткофа з 11 бомбами ядерними, так? І так виглядає, що, от, типу, коли він про Україну говорить, значить він клоун, а коли про Іран, то він вже серйозний переговорник. Тобто, ну, зрозуміло, що Вітков бреше. Я просто не вірю в такий момент, що він на переговорах йому в якийсь ранеш став і сказав, а у нас ось зараз ось стільки, та й ми, ну, зрозуміло, що це як хімічна зброя в Іраку. Тобто нова адміністрація вже, але вже це робиться не на сесії ООН, як робив Пауел, так? Чи як його там, Пауел вже правильно. Це не робиться ніде, це робиться в тупу, от просто виходить забудовник без якогось чіткого статусу і каже, що у Ірану було вже готово 11 бомб, тому ми її воюємо. Яка дипломатія? І останнє, ти чуєш? Чую, я тебе чую. Да. І останнє, коли ми кажемо, коли ми це от про операції, про те, я оцю думку, у мене вона заклалася ще декілька днів назад, коли читав матеріали про Мадуро і про те, що штучний інтелект повністю проводив операцію, що так само зараз відбувається. Тому ми не знаємо виходу. Більш того, Трамп, мабуть, не знає виходу. І так само, коли ми чуємо, що Рубів проти вбивства Хамінеї, я, наприклад, прихильник такої ідеї, що це було рішення прийнято не людиною. Це рішення було прийнято, ну, приходить, от вони зараз починають про агента, якогось ЦРУшника, чи куплену особу і так далі, ну, типу, все. А насправді, що це інтегральна система, яка сама, тобто в неї постійно, ну, людина просто не в змозі прийняти такі, ну, утримати такі дані, так? В неї стоїть задача і пріоритетність задача, так? І ця система просто на певний момент, коли там вирішується, ну скільки він там на вулиці буде гуляти, ну не на вулиці, десь ми може 5-10 хвилин Хамінеї, да, знаходитись. Треба прийнято зараз, щоб літак встиг, так мовити, запустити, літаки запустили. І вона приймає. І тому, а всі ці політики, яких ми бачимо, які несуть всякого, ну, дрібідєй, вони намагаються прикрити це, так, оціми всіми заявами, які не стикуються дуже часто з конкретними діями. Тобто, це моя версія, можливо, вона конспірологічна, можливо, вона не абсолютно виправдана, але я так себе виправдовую тим, що зараз абсолютно неможливо, бо всі інтеграли, алгоритми і все інше, їх настільки багато, і настільки там прораховуються всі варіанти, що ми от просто не в стані людський розум зараз сказати, в принципі, чим це може апріорі закінчитись. Бо ми не знаємо, яка була закладена кінцева мета. Ну, наприклад, от коли забивали, да, нам потрібно те-то, для чого? Знищити режим, отримати контроль над нафтовими родовищами іранськими, так? Чи це другий крок в знищенні Китаю в майбутньому. І кожна з цих цілей, звичайно, що, ну, ти розумієш, да, що досягнення цих цілей, безліч і варіантів її досягнення і реалізації.